міцний університет в Харкові, який буде готувати будівельників і архітекторів, це головне сьогодні для мене. І я вважаю, що держава правильно це робить. Не може сьогодні готуватися студент без міцної бази, матеріальною, лабораторною, оснащених аудиторій сучасним обладнанням. Не може. У нас все це є. А у університету будівництва і архітектури нема чи недостатньо? Занадто недостатньо, тому що, ну, на жаль, вони вже не розвиваються останніх десь 10 років. Чому, на вашу думку, студенти протестують? Я не знаю. Я не ректор цього вищу. Я не знаю, чому вони протестують. Мабуть, ніхто нічого не розповідає їм. Мабуть, якась інша неправдива інформація. Чи є якісь спеціальності в ХНУБА, яких немає у вашому виші? І чи збережете ви їх, якщо ви об'єднаєтесь? Є. Є маркетинг, є фінанси, є аудит, і є технологія, мабуть, машинобудування. Ну, щоб ви розуміли, прийом не більше 10 студентів на перший курс в цьому році. Але 16 у нас є, яких у них немає. Всі розуміють, що від кількості студентів складається штатний розпис, про що ми говорили. Так? Чим більше студентів, тим краще працюють інші невипускові кафедри. І тому не може сьогодні ХНУБА ефективно працювати, бо у нього немає нагрузки на ці кафедри. Що об'єднання дасть університету міського господарства? Три плюси, три мінуси. Навантаження фінансове для колективу. Це мінус. Це мінус. А, два. Це головна біль для ректора, для мене. Велике навантаження щодо роботи з кадровими, з кадрами. Що з плюса? Це, ще я говорив, міцний університет, об'єднаний найкращими фахівцями. Є і у нас, і в ХНУБА.